Мої вітання. Саме час для новин факти, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. У Києві та Одеській області підприємства виставили неправильні рахунки за користування газом і житлово-комунальними послугами. Тому найближчим часом буде проведено перерахунок. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. На сьогоднішній день фактично призупинено відправлення платіжок, зокрема в місті Києві. Їх на рівні приблизно 15% розіслали людям, тому що знайшли відповідні помилки. Значно були завищені тарифи на послуги ЖКГ. Віце-прем'єр уточнив, я знаю, що найближчим часом має бути офіційна заява підприємств. Дійсно, були некоректно виставлені рахунки. Зокрема, не був врахований сезонний фактор і те, що температура не була нижчою за норму. Відповідні коригуючі коефіцієнти не були застосовані. Це є великим порушенням. Він висловив надію, що після реакції уряду ті підприємства, які виставили неправильні платіжки, зроблять відповідні перерахунки. Підготовка доріг до зимового періоду цьогоріч почалася ще влітку. Про це повідомив начальник служби автомобільних доріг в Одеській області Олег Виривода. Причиною стала ситуація взимку минулого року, коли через надмірні опади рух на дорогах Одещини та в інших регіонах України було призупинено. Вже у серпні цього року служби автомобільних доріг почали збирати інформацію від компаній-підрядників, які обслуговують дороги області, про наявність у них техніки для прибирання снігу, палива для них та матеріалів для посипки доріг. Ми сформували такі, можна сказати, небольші мобільні групи, які виїжджали на місце по вказаним містам дислокації техніки, хранення матеріалів і осуществляли фактичну перевірку. Естественно, что цифры, которые нам подавались на бумаге, и цифры, которые были выявлены в реальности, не совсем совпадали. Поэтому мы своевременно нашим подрядчикам давали указание устранять выявленные нарушения и несоответствия. На сьогодні обласні служби доріг запевняють, що область до зими готова, але з однією поправкою. В случае, конечно, коллапса такого, как был в прошлом году, понятно, что служба и подрядчики своими силами не смогут полностью справиться с такой подобной стихией. Поэтому нами дано указание, и в общем-то во многих районах эта работа уже ведется. Подрядные организации заключают с местными фермерскими хозяйствами, с крупными компаниями, которые имеют у себя в собственности соответствующую технику, договори на розчистку снігу. Таке рішення обумовлюється тим, що обласні служби автомобільних доріг в першу чергу повинні розчищати основні магістралі. Траси між регіонального значення, а місцеві дороги – в останню чергу. Тому селища та населені пункти під час хуртовини виявились просто заблоковані. Для того, щоб ці процеси не були таковими, як раніше, а все це робилось паралельно, і чистились і одновременно і місцеві дороги, і дороги державного значення, заключаются подобные договоры. Подготовлены пункты обогрева, есть места дислокации техники, наши планы согласованы, и алгоритмы взаимодействия и с Укрпоштой, и с полицией, и с ДСНС. Олена Попель, Владислава Гарбарь, «Факти». Поліція затримала одного з винуватців резонансної аварії на перехресті вулиць Великарнаутська та Преображенська. За даними правоохоронних органів, затриманий 22-річний Валерій Ганченко, чиє посвідчення водія знайшли в БМВ. Він весь цей час переховувався в Одеській області. Шляхом довгих переговорів родичі умовили Ганченко здатися. Зараз з ним проводяться слідчі дії, він проходить в якості свідка. А ось іншому винуватцю, 21-річному Магомеду Берсанову, все-таки вдалося виїхати за кордон. За даними правоохоронців, він ховається в одній з республік Російської Федерації. Нагадаємо, ввечері 26 жовтня на перехресті вулиць Великарнаутська та Преображенська автомобіль БМВ, який брав участь в гонках, зіткнувся з москвичем, водій і пасажир якого загинули на місці. Після цього БМВ збив людей на зупинці громадського транспорту. Троє отримали важкі травми. Молоді люди з БМВ втекли з місця події, поранивши ножем очевидця, який намагався їх затримати. Наша знімальна група побувала на прес-конференції по цій справі, яку проводив начальник слідчого управління ГУ НП в Одеській області Сергій Пантелеєв. Отож, подробиці від наших журналістів чекайте в наступних випусках фактів. 16 листопада по всьому світу відзначають День толерантності. В Одесі цю дату також не оминули стороною. Поважати особливості свого народу та терпляче ставитися до обрядів і самобутності усього людства – до цього закликає Організація Об'єднаних Націй. Тож у Всесвітній День толерантності усі народи визнаються рівними та виражають одне одному взаємоповагу.
человек имеет право на другие взгляды. Вот. К этому относиться терпеливо и толерантно. Я считаю, что это очень актуально сейчас. В універсальній читальній залі дитячої бібліотеки до Дня толерантності організували просвітницький захід для підростаючого покоління. Годину спілкування «Перемагай зло добром». Ви сьогодні вже говорили про те, що таке толерантність. Як кожен з вас розуміє толерантність своїми словами? Що таке толерантність в вашому розумінні? Слово таке – толерантність. Терпіння. Терпімість к чому? К характеру других людей. Вот. Характеру, да, у каждого из нас разные черты характера, да. Толерантність потрібно закладати у розум дітей якомога раніше. Так вважають організатори заходу. Саме тому проводять подібні живі спілкування з учнями кожного року. Управління юстиції вже не перший рік співпрацює з бібліотечною системою для дітей. Встреч у нас проводиться дуже багато. Як ви знаєте, в бібліотечній системі більше 18 філіалів по місту. Кожен філіал ми стараємося не обійти своїм вниманням. Нас приглашають, у нас как бы вже налажені зв'язки, возраст дітей, з якими ми спілкуємося, теж самий різний, ну і теми теж самі різні. Тож цього дня організатори години спілкування «Перемагай зло добром» зробили нехай маленький, але крок до толерантного відношення і рівності в українському суспільстві. Валентин Блях, Андрій Волков, «Факти». Представники обласної державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО спільно з громадською організацією «Юридична сотня» презентували інформаційну брошуру, назва якої «Пам'ятка учасникам АТО». У посібнику представлена уся інформація про власні права та соціальний захист учасників антитерористичної операції та їх сімей. Подробиці – далі. Зазначений матеріал в цій книжці викладений дуже легкодоступній як в текстовій, так і графічній формі. Очільник обласної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО Микола Сторожук розповідає присутнім про те, як виглядає інформаційна пам'ятка учасникам АТО. Це невеличка книжка на 168 сторінок. Її автори вмістили сюди усю необхідну інформацію, яка допоможе учасникам антитерористичної операції дізнатися не лише про власні права, але й добитися їх реалізації та захисту. Це як дорожня карта, як покрокові інструкції. Що потрібно зробити як ветеранам війни, так і військовообов'язаним, так і військовослужбовцям. Матеріал у збірці представлено у 4 розділах. Збірка буде в пригоді як військовослужбовцям, які зараз перебувають на сході України, так і ветеранам, які завершили свою службу. Зокрема, в ній чітко роз'яснено про відносини між банком та військовим, який перебуває в зоні АТО. Також представлений перелік речового та медичного забезпечення, яким повинен бути оснащений боєць. Присутні посібнику і зразки заяв і рапортів. Ним військові можуть скористатися у разі потреби. Що стосується ветеранів АТО, то їм даний посібник буде цікавий тим, що тут представлена інформація щодо отримання соціальних гарантій від держави. Зокрема, це пільги на комунальні послуги, отримання землі та житла, а також право на щорічний медогляд. Представлені в книжці телефони юристів і громадських організацій, які завжди готові підтримати у правовому полі учасників АТО. Ви можете отримати індивідуальну консультацію, а також отримати пораду юриста або навіть адвоката. Знайти через нас або домовитись про зустріч і отримати реально 203 юристи консультують і пишуть позови для вас. Втім, на сьогоднішній день таких ось інформаційних пам'яток надруковано дуже мало. На всю Україну їх лише 10 тисяч екземплярів. І роздати кожному учаснику АТО по зразку не є можливим. Але даний матеріал вже існує в електронному вигляді на сайті Держслужби України у справах ветеранів війни та учасників АТО. При наявності інтернету посібник можна завантажити у будь-який момент. Сергій Козачинський, Роман Прийомихо, «Факти». 16 листопада кожен українець, що включив зранку телевізор або інтернет, заглянув в поштову скриньку, послухав новини по радіо, машині або маршрутці, символічно відзначає День фахівців, які щодня забезпечують йому можливість спілкування в повсякденному житті та простір для комунікації. Це свято об'єднує людей різних професій – журналістів, редакторів, видавців, режисерів, операторів. Всіх тих, чия благородна праця забезпечує одне з основних прав громадян – право свободи слова. Наразі девізом працівників цієї сфери стали слова – «Ми працюємо, аби Україна стала розвиненою інформаційною державою». Сьогодні, у святковий день, ми надамо можливість нашим глядачам зазирнути за лаштунки нашого телеканалу та дізнатися, який саме шлях проходить інформація, аби потім потрапити до їх екранів. Традиційно ми поздравляємо всіх наших колег, не тільки співробітників телерадіокомпанії, наших колег з передаючого центру, всіх телевізійщиків, радійщиків
нашего города, нашей области с этим профессиональным праздником. Пусть у всех будет все хорошо, мы должны жить в дружбе, в злагоде, помогать друг другу. И тогда телевизионный и родийный продукт в нашем регионе будет прекрасным. Відома адреса – Фонтанська дорога, 3, зупинка, телецентр. Орієнтир – телевежа. Саме тут починали свій кар'єрний шлях відомі одеські журналісти, ведучі, оператори. Люди, які тут працюють зараз, живуть телебаченням. Хоча зарплати підвищити тільки обіцяє, телевізійники присвячують роботі все життя. Їх називають волонтерами своєї праці. Є такі, хто прийшов до телецентру ще зовсім в юному віці та став адміністратором, а тепер обіймає високу посаду. Галина Казьма відзначає подвійне свято. Так співпало, що її власний день народження випав саме на день телебачення. Ще дівчинкою Галя випадково потрапила до великої студії телецентру і зрозуміла, що тут буде її робоче місце. Коли-то Юрій Ніколаєвич Вечілов знімав програму «Чудо-чадо», і ми, ще дев'ятикласники, оказались вот в гостях на Одесской студии телевидения, и с тех пор это действительно стало заветной мечтой – войти сюда не просто гостем, не просто интервьюируемым, но еще и работником. Сюда пришла 3 августа 1981 года, сразу после 10 класса, и прошла весь путь – от администратора, ассистента режиссера, выпускающего эфира до своей сегодняшней должности. Телеглядачі бачать зображення на екрані, але як всередині влаштоване телебачення, цікавить багатьох. Наприклад, як робиться випуск новин. Ця звичайна командна робота складається з багатьох етапів. Спочатку адміністратор отримує інформацію про події та місце зйомки. Назначається знімальна група. Виїзд 14:30 вдома офіцерів на пам'ятку АТО. А добратися до місця зйомки допоможе водій Анатолій Циганко. Зараз їду за зйомочною групою. Вони на зйомках, я ще повинен їх забрати і привезти сюди з матеріалом. Вже на місці події журналісти беруть інтерв'ю, оператор знімає відеоряд. Всі тонкощі процесу, як на зйомці, так і у редакції, контролює завідувач сектору новин, а також несе відповідальність за всі слова у ефірі. Із нагоди свята, звичайно, вітаю всіх тих, хто причетний до роботи на телебаченні, на радіо та в сфері зв'язку. А нашим журналістам сьогодні дозволяю трішечки раніше відлучитися додому і відсвяткувати професійне свято. А це ньюзрум. Тут повинна бути творча обстановка. Після зйомки журналісти відписують свої тексти. Сергій Козачинський пише сюжет про учасників АТО. Ця тема йому добре знайома, адже нещодавно він відслужив на сході країни, повернувся і далі працює у редакції. Я зараз пишу сюжет, був на зйомці, на якій йшла річ про АТО, на презентації на пам'ятки учасникам АТО. То есть эта тема, в принципе, близка. И как раз я сейчас готовлю материал. А це монтажка. Тут працюють монтажери. З любого інтерв'ю вони можуть зробити класний сюжет. Зараз Сергій начитає свій текст, а монтажери відкоригують звук та змонтують сюжет. Це невеличка книжка на 168 сторінок. Матеріал у збірці представлено у 4 розділах. Збірка буде в пригоді як військовослужбовцям, які зараз перебувають на сході України. Змонтований сюжет потрапляє до ефіру. Прямо сюди, у студію, де у прямому ефірі ціла команда режисерів, асистентів, операторів випускають новини-факти. Про те, як саме відбувається процес трансляції ефіру, нашим кореспондентам розповіли працівники Одеського обласного радіотелевізійного передавального центру. Подробиці – далі у сюжеті. На території Одеської області працюють 110 телевізійних та 40 радіомовних передавачів, які забезпечують трансляцію 26 телевізійних та 18 радіопрограм. На підприємстві працюють висококваліфіковані фахівці, які забезпечують належну якість роботи технічних засобів, опановують актуальні спеціальності, вивчають нові сучасні цифрові технології. Основними напрямками діяльності Одеського ОРТПЦ є технічне обслуговування і експлуатація мереж ефірного теле- та радіомовлення. Наша увага привернуло приміщення з телевізорами, де відповідальна особа протягом дня слідкує за якістю ефіру. Володимир Волков, директор центру, звернувся зі словами привітання до своїх колег. От всієї душі, від імені колективу, хочу поздравити всіх працівників, своїх колег,
выпускной телекомпании, всех связистов, которые причастны к этому благородному делу, которые несут информационную, на сегодняшний день принято говорить, безопасность страны обеспечивать, но тем не менее я так больше считаю информационную составляющую с точки зрения новостей, каких-то познавательных программ. Сегодня, к сожалению, насыщенной программы несколько другим. Хотела бы, чтобы это был последний праздник, который мы встречаем, такой обстановкой, чтобы дальше был мир, спокойствие, и была возможность двигаться дальше. Поэтому от всей души всем связистам желаю всего самого-самого лучшего. Здоровья, счастья, успеха в работе и в личной жизни. Окрім Всеукраїнського дня працівника радіо, телебачення та зв'язку, у листопаді цього року відзначають 65 років від появи українського телебачення. Аліна Красильникова, Андрій Волков, «Факти». Створювати телевізійний продукт – важка та кропітка праця, сповнена відповідальності перед людьми за інформацію, яку випускаєш. Для того, щоб привітати та нагородити почесними грамотами, телевізійників запросили до Одеської обласної ради. Приймала привітання і наша телерадіокомпанія. В залі шампанське та гарний настрій. Кращих з кращих телевізійників Одещини в урочистій атмосфері нагородили почесними грамотами. З нагоди професійного свята відзначили і працівників нашого каналу. Юлія Браславська починала з асистента режисера на тоді ще Одеській державній телерадіокомпанії. Працює вже більше 4 років. Свою роботу дуже любить. Вважає, саме завдяки телебаченню людина може дізнатися про найголовніші події як нашої держави, так і всього світу. Робота дуже цікава, робота різна, робота непредсказуемо, но главное, что этой работой мы болеем, мы очень любим ее и стараемся все для наших зрителей. Отримані почесні грамоті радий Костянтин Гречаний, кореспондент та телеведучий телеканалу «Репортер». У журналістиці вже 6 років. Телебачення вважає своїм покликанням, хоча має іншу освіту. Робота журналіста, за його словами, складна, але цікава. Праздники, я думаю, всегда приятно, когда на праздники получаешь подарки, к тому же отмечают профессиональную деятельность, это приятно вдвойне. Мне очень понравилось, что председатель областного совета уделил внимание тому, что журналисты всегда должны оставаться 4-й властью, и при всех хороших отношениях с представителями власти должны все-таки критически относиться, аналізувати те, що відбувається, і робити собственні виводи. Отримали побажання від телевізійників колеги по цеху. Коллегам я хочу пожелать побольше интересных съемок, побольше разоблачающих материалов. Поздравляю с этим Всемирным днем телевидения. Желаю, чтобы наша работа их вдохновляла, продолжала вдохновлять. И чтобы больше было у нас такое вдохновение на працу. Я надеюсь, что в самое ближайшее время мы будем показывать только хорошие новости о хорошей погоде, с хорошими красивыми ведущими и побольше добрых, позитивных сюжетов. Ми приєднуємось до привітань і бажаємо колегам успіху та натхнення у творчості. Олена Логінова, Анастасія Доманська, «Факти». До поздоровлень долучився і представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення в Одеській області Олександр Салабай. Я хочу пожелать всем работникам, всем имеющим отношение к сфере телевидения, радио и связи крепкого здоровья, успехов, чтобы никогда ничего не ломалось, чтобы мы всегда собирались только по хорошему поводу, чтобы у нас не было вопросов, связанных с обслуживанием клиентов, чтобы всегда были хорошие, интересные программы, чтобы всегда телефон мобильный, любой работал, телевидение работало, радио работало и радовало нас своими новостями. Серед тих, хто долучився до привітань, і Одеське відділення Національної спілки журналістів України в особі її очільника та ветеранів пера. Мені сьогодні приємно від обласної організації, від керівництва Національної спілки журналістів України привітати моїх колег, тобі ж вас, журналістів, з професійним святом Дня працівника радіо, телебачення, зв'язку України. Мабуть, за моєю спиною намальовано майбутнє нашої держави. Я розумію, що майбутнє нашої держави є. Я хотів би побажати мирного неба над головами, щоб, знаєте, все в нашій державі було гаразд, щоб глузд був урядовців, щоб, знаєте, ми на дипломатичному рівні скрізь була визнана Україна як незалежна держава. Хочу від чистого серця поздравити колег моїх, телевізіонщиків, радіожурналістів з праздником і пожелати їм вдохновення, творческих находок и особенно быть всегда
уверенными в своих силах и руководствоваться в своей работе в первую очередь объективностью, честностью. Колектив інформаційної програми «Факти» також від усієї душі вітає колег з професійним святом і бажає їм професійного зросту, невичерпної енергії, творчих ідей та втілення їх у життя, натхнення, а також залишатися завжди цікавими і не втрачати своєї індивідуальності. А глядачам одеської філії НТКУ хочеться нагадати, що ми працюємо саме для вас. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Дякую, що були з нами і до зустрічі.